їздити. Тернополянин Леонід Новосільцев каже, під час пандемії коронавірусу у громадському транспорті не їздить. Мені потрібно десь далеко піти, я за годину виходжу спокійно, подивився наліво, направо собі, пройшовся. І пройшов, куди мені потрібно вчасно. Люди повинні розуміти, що треба уникати скупчень. Автобус і так далі – це скупчення. Розумієте? А вже година коли, з якої, до якої – вже немає ніякого значення. Пенсіонер Олександр Філь каже, у громадському транспорті дотримується карантинних вимог. Зараз водії автобусів і тролейбусів вже звикли до порядку і зайвих людей не беруть, тільки по місцях сидінь. Там є соціальна дистанція і все нормально. Я вважаю, що час обмеження – це неправильно, тому що старші люди, він може їхати і в поліклініку, і в лікарню, і до ринку, і таке інше. Пенсіонерка Галина Шевчук графік проїзду в громадському транспорті прокоментувала так. Для мене то вистачає, якщо з 10 до 4. На базар можна з'їздити, в поліклініку можна з'їздити. Ну і по своїх потребах, де потрібно там часу. Чому вирішили обмежити час безкоштовного перевезення пенсіонерів в громадському транспорті, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. І враховуючи значну кількість звернень громадськості міста, звернень лікарів, звернення управління транспорту, ми змушені попіклуватися додатково про наших людей старшого покоління, особливо про людей пенсійного віку. Враховуючи те, що є велике скупчення людей в громадському транспорті, на зупинках громадського транспорту, особливо вранці, коли люди їдуть на роботу і після повернення з роботи, сьогодні було прийнято рішення тимчасово на період дії таких карантинних обмежень, починаючи з 22 березня, дозволити безкоштовний проїзд пенсіонерам за віком, хто має картку тернополянина, з 10 ранку до 16 години вечора. За словами лікаря-епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, такі обмеження дозволять зменшити поширення коронавірусу. Громадський транспорт є зоною ризику. Повітряно-краплинний механізм передачі в обмеженому середовищі при значній кількості пасажирів реалізується дуже легко. Любі засоби, які будуть сприяти зменшенню соціальних контактів, звичайно, будуть мати свій вплив. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.